Сім днів після кричущих подій 2 липня в Дніпрі під час виконання редакційних завдань був скоєний напад на знімальні групи телеканалів ОТВ та Д1. Цей випадок викликав широкий резонанс на всеукраїнському та міжнародному рівнях. События, які свідетелями яких ми стали 2 июля, це примір беззаконня і самоуправства місцевих властей. Подобные действия подрывают Институт государственной власти Украины. Мы надеемся на вашу объективность и помощь в освещении событий. Директор ТРК «Регіон Д1», заслужений журналіст України Микола Павленко акцентує, що влада має забезпечити нормальне функціонування усіх елементів життя міста, області і країни в цілому. Ніякої небезпеки, на мій погляд, там не повинно було бути. Чому? Така акція супроводжується великою кількістю державних людей. Поліції, це А, і Б, муніципальна варта, вона теж є структурою влади, тобто Дніпропетровської міської ради. Яка ще повинна бути охорона в журналіста? Ну, от найкраще, от йому повинні створити ось умови. Журналіст має право знімати подію і розраховувати на допомогу силових структур, от, власне, і все. На жаль, такого не трапилося. Після такої кричущої події керівники 2 телеканалів ОТВ та Д1, а також інформаційного бюро «Репортер» звернулися до президента України Володимира Зеленського, міністра внутрішніх справ Арсена Авакова, Національної спілки журналістів України, керівника Дніпропетровської обласної прокуратури Сергія Бішко, начальника головного управління Національної поліції у Дніпропетровській області Анатолія Щадила, голови Комітету Верховної Ради України з питань гуманітарної та інформаційної політики, голови Комітету Верховної Ради України з питань свободи слова, а також до регіональних та національних ЗМІ з проханням підтримки та розповсюдження інформації по факту грубого порушення законних прав журналістів. На сьогодні з боку цих структур ще нічого не визначено. Хочу акцентувати, наші колеги в цій ситуації виявилися глухі і німі, але це на їх совісті і честі. 14 липня керівники телеканалів ОТВ та Д1 приїдуть до Києва, щоб бути присутніми на засіданні комітетів Верховної Ради України. Там вони матимуть змогу донести спільну точку зору стосовно цієї кричущої події.